У ході наступальних дій українським військовим вдається досягати результатів на півдні. Там нашим захисникам вдалося просунутися вперед. Всі подробиці руху лінії фронту розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, воїни України просунулися вперед на майже 2 кілометри на Мелітопольському напрямку. Про це повідомив заступник директора департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковник Микола Уршалович. Наступ на цьому напрямку продовжують підрозділи 15-ї бригади оперативного призначення НГУ «Карадах» у взаємодії з підрозділами Збройних сил України. За звітний період штурмові групи бригади за підтримки танків просунулися на 1700 метрів на південь та південний схід. Просуваються наші підрозділи в умовах щільного мінування ворогом та потужного вогневого впливу. А це 213 обстрілів із РСЗВ, танків та артилерії і 6 авіаударів. Це тільки протягом тижня, що минув, сказав Уршалович. Речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку майор Валерій Шершень додає, окрім Мелітопольського, ще й на Бердянському напрямку захисники закріплюються на досягнутих рубежах. Ось його слова. На деокупованих територіях проводять зачистку, розвідку місцевості та завдають артилерійських ударів по позиціях російських окупантів. За словами офіцера, аби стримати наступ українських захисників, ворог застосовує наявні резерви. Це є ознакою того, що ворог використовує ресурси проти наших ударних підрозділів, а ми ведемо успішні наступальні дії, каже Шершень. Напередодні ж заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомляла про успіх наших воїнів на напрямках поблизу міста Оріхів Запорізької області. А саме у районах Новоданилівка, Широка Балка, Мала Токмачка та Новопокровка. Там наші війська мали успіх та, знову ж таки, закріплюються на досягнутих рубежах. І не можу оминути свіже інтерв'ю командувача угрупування військ «Таврія» бригадного генерала Олександра Тарнавського для CNN. Українські військові, каже він, під час наступу на півдні тримають ворога на відстані. На великих дистанціях ЗСУ ефективно знищують окупантів, а ось із чим генерал порівнює наступальні дії нашої армії на південних напрямках. Зацитую. «Це як у боксі. Ми тримаємо суперника на відстані витягнутої руки. Ми не підпускаємо їх близько. Чому? Бо ближній бій – це зовсім інша справа. Отже, на великих дистанціях ми ефективно їх перемагаємо», – сказав Тарнавський. Контрнаступ ЗСУ йде повільно, але, за словами командувача, успішно. Військовий каже, передбачалося, що контрнаступ повинен бути швидким, блискавичним рухом, знищенням противника, оволодіванням деякими рубежами, деякими об'єктами, об'єктами нападу і в результаті досягненням будь-якої мети. Однак причиною таких от нинішніх темпів він вбачає те, що, цитую, «росіяни досить потужно підготувалися до цієї події». Вони провели дуже щільне комплексне мінування з використанням мінних загороджень, фугасних боєголовок і прямою постановкою потужних фугасів, які зараз знаходяться в районах проходу техніки та особового складу, пояснює генерал. Крім цього, Тарнавський згадав про ліквідацію одного з командувачів армією Російської Федерації – генерала Олега Цокова у Бердянську. Нагадаю, це відбулося 11 липня. Такі операції, каже він, є стратегічно важливою складовою. Саме вони мають дестабілізуючий характер для окупантів. Ось пряма мова Тарнавського. Коли особовий склад отримує інформацію про те, що командир загинув, невідомо, хто ним керуватиме. Це точно матиме негативний вплив, пояснює він. Чи дійсно такі події зламають моральний дух загарбників? Скажіть ви свою думку у коментарях. Чекаю вас просто під цим відео. Не забудьте поставити свою вподобайку, якщо наш випуск вам сподобався. І не забувайте також підписуватися. Нам дуже важлива кожна підписка. Ми хочемо рости разом з вами. Нову порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. На півдні стає все спекотніше. Там сьогодні відбулася потрійна бавовна. Впевнена, ви цього чекали, тому без зайвих вступів розповім, куди в загарбники влучило цього разу. Яскраві кадри просто зараз на каналі «Сейчас».
Вже вдруге за день телеграм-канали повідомляють про бабахи у тимчасово окупованому місті Бердянськ Запорізької області. Місцеві жартують, мовляв, сьогодні там відзначають початок вільнюського саміту НАТО. Деталі в Лучань повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Ще вночі, пише він, палав готель «Дюна» в Бердянську. В прямому сенсі згоріли на роботі десятки російських військових і щонайменше один генерал. Російські медіа вже підтвердили загибель Олега Цокова, який командував ракетними ударами по Україні. А вже вдень огоньку отримала територія одного з промислових підприємств Бердянська, де окупанти влаштували собі базу. Утретє прогриміло у місті над полем. Про це вже пише радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Зацитую його. Російська ППО при намаганні збити кару небесну не зупинила бавовну, проте спалила вщент поле пшениці. Бердянці спостерігали, як ніхто не викликав МНС окупантів, і поле перетворилося на попіл. Тамтешні спільноти пишуть, що десь поблизу поля є приватні будинки, на які може перекинутись вогонь. Ну і це, уявіть собі, не все. Бахнуло у тому ж населеному пункті вчетверте. Про це, знову ж таки, пан Андрющенко написав у своєму телеграм-каналі, віджартовуючись. Просто заздрю бердянцям по-хорошому. Вчетверте за день, так, ніяких французьких ракет не вистачить на Маріуполь. І ось які кадри він показав у своєму пабліку. Дивімося. Прихильники країни-агресора та колаборанти кажуть, що нібито знову у них працює ППО, а бердянці відповідають, що не спрацьовує. Загалом повідомляють аж про 6 прильотів, а над містом вже вкотре здіймається хмара темного диму. Очевидно, протиповітряна оборона загарбників сьогодні не може впоратись із таким насиченим графіком роботи. Тим часом призначена російським Кремлем так звана влада у місті підтверджує обстріл і, за їхню інформацію, попередньо нібито Збройні сили України використовували ракети «Шторм Шедоу». Про наслідки даних немає. Свого клопоту вистачало агресорів, які перебувають в районі тимчасово непідконтрольного Києву міста Токмак. Це теж Запоріжжя. Місцеві пабліки повідомляють про 8 прильотів там. Влучання зафіксували, зокрема, по місцях розташування російських військових. Після цих двох міст естафету вибухів приймав Скадовськ. Там вгатило щонайменше тричі. І я ж нагадаю, що сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Франція вже поставила Україні свої ракети дальнього радіусу дії «Скальп». Це такий собі французький аналог ракет «Шторм Шедоу». Ну і залежно від модифікації, ці ракети здатні долати відстань до 560 кілометрів. А джерело агентства Reuters зазначило, що напередодні обговорювалася можливість передачі нам близько півсотні таких ракет. Завдяки ним українські військові зможуть завдавати більш потужних ударів по ворожих об'єктах. Я ж наголошу, що поки коментарів з боку офіційних осіб України відносно сьогоднішніх хлопків ще немає. А чи вразила вас потужність таких от ударів? Як думаєте, які подарунки прилетіли по загарбниках цього разу? Напишіть свої думки у коментарях, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал.